Вітаю, словотичан! Сьогодні ми запускаємо цикл передач, у яких директори комунальних підприємств звітуватимуть про свою роботу. І сьогодні у нашій студії Денис Гаврилін, я вас вітаю. Він є директором КП «Славутичелектромережі», працівники якого забезпечують вуличне освітлення в місті. А наскільки вони роблять це якісно, ми, я сподіваюся, зараз і підсумуємо, і зробимо такі якби висновки з вашого інтерв'ю. До прикладу, освітлення в Добринівському кварталі. Коли нормально запрацюють світильники на сонячних панелях? Це питання від славутичан. Доброго дня, славутичани. Зі світильниками, з сонячними панелями ми маємо певні проблеми. Вони пов'язані з тим, що недостатньо сонячного світла у нашому регіоні. І завдяки цьому, чи причина в тому, що вони не світять постійно, це нехватка сонячного світла. Ми намагаємося вирішити цю проблему, і я думаю, що в найближчий час ми цю проблему здолаємо. Якщо це не вийде, ми зробимо там постійне освітлення, яке буде працювати, як і все освітлення в місті. А взагалі, тобто можливо там зробити постійне, звичайне, традиційне, так би мовити, освітлення? Ну, треба провести певну роботу, прокладання кабельних ліній. Ну, і це пов'язано з кабельними лініями. Це... Вони там відсутні. Угу. Тому ми будемо намагатися відновити, налагодити сонячне освітлення. Якщо це не вийде, ми його переставимо в інші міста, де немає тіні від домів, де сонця більше. А там зробимо постійне освітлення. Угу. А чому, власне, було прийнято таке рішення розпочати саме з таких світильників на сонячних панелях? Якщо робити традиційно все, то це великі кошти. Чи чому от такий був вихід знайдено? Ну, то був, як сказати, найшвидший вихід. Бо, щоб зробити постійне освітлення, треба розробити відповідний проєкт зі всіма погодженнями і прокласти кабельні лінії, як вони потребують того правильно, згідно проєкту. І це великі кошти? Це коштує багато коштів. Тому було прийнято таке рішення – спробувати зробити на сонячних панелях. Освітлення біля Слов'янки та колишнього овочевого магазину або бару Б-52, якщо хтось пам'ятає. Коли воно там з'явиться? Мабуть, багато словотичан пам'ятають це місце. Там є проблема. Кабельні лінії виходять з двору Белгородського кварталу. І воно пошкоджене повністю. Воно треба його заново зробити. А це потрібно розкопати, зняти асфальт, прокласти нові кабельні лінії. І потім це все полагодити. Чи є виросли це у вас дерева. В планах? В планах воно було у нас і на минулий рік. Але ми трохи не встигли, вибачаємось. В цьому році ми це зробимо. Ну, я думаю, що воно там необхідне, тому що там з'явився Славмед і досить таке оживлене місце стало. Так? Навіть без Славмеду там доволі темно. Людям незручно там темну пору доби ходити. Ми це розуміємо, і я обіцяю, що як тільки ми. Ну, в цьому році ми це зробимо. Угу. В минулому році Славутич отримав нові енергоефективні світильники, так? Які освітлюють наші автомобільні дороги, можна сказати. Як вони працюють? Чому поблизу моста періодично мерехтить? Є от, власне, такі нарікання з боку славутичан. Нове освітлення працює на нових світильниках. Це було зроблено завдяки підписаному нами ЕСКО-контракту, що дозволяє нам, по першу чергу, економити електроенергію, по другу чергу, підвищити якість освітлення. Але кабельні лінії, до речі, їх у нас, кабельних ліній освітлення у місті, трохи більше, ніж 90 кілометрів. Як ми розуміємо, наше місто будувалось дуже швидко, і це вже пройшло більш ніж 30 років, то
Більшість кабельних ліній вже відпрацювалося від срок служби. Воно вже майже зруйноване. Ми намагаємося його підтримувати в робочому стані, але буває таке, що кабельні лінії не витримують. І напруга плаває, як то можна сказати. І за цього світильники можуть мерехтіти. Угу. Якщо такі случаї трапляються, ми намагаємося швидко це полагодити. Але, повторююсь, система своє технічне, свої технічні можливості вичерпала. Угу. Пройшло дуже багато років вже. Треба міняти все. Якщо говорити про світильники, про нові, то чому, що це за історія була, коли у них різні виробники, частина одного виробника, частина іншого, і чи не різна в них напруга? Я повторююсь, це було зроблено в рамках ЕСКО-контракту. Вибір типу якості світильників, виробників – це відповідальність нашого партнера. Угу. А це не було якось прописано там в умовах договору? В умовах ЕСКО-контракту це не прописано. Прописано тип світильників, але виробник не прописаний. Тобто це їх відповідальність, як вони вирішують, то вони і закупляють. Бо це їх власність на даний момент, поки діє ЕСКО-контракт, поки ми не розрахувалися за ці світильники, це їх відповідальність. Угу. Вони однакової потужності, але різних виробників. А світять вони однаково? Світять вони однаково добре. Угу. Чому освітлення по місту вмикають і вимикають у різний час в різних місцях? Чи можливо зробити так, щоб воно вмикалося одночасно і вимикалося? Система освітлення міста, як вже я казав, складається з кабельних ліній понад 90 кілометрів, світильників загальна кількість 1900 штук, але керуються вони з 36 точок керування. Ці точки обладнані різними типами, я так скажу, вимикачів, які працюють за своєю програмою і потребують постійного коригування. Тобто це на даний момент неможливо, щоб вони вмикалися одночасно. Ми намагаємось це постійно контролювати, але так система така у нас. Угу. Якщо у нас буде можливість зробити централізовану систему керування, тобто обладнати всі ці 36 точок підключення відповідними приладами і зв'язати їх в єдиний центр, завести на один комп'ютер, я так скажу, то це буде можливо, і нам буде легше, і мешканцям буде зручніше, комфортніше. Угу. У Чернігові практикують вимкнення світла після першої години ночі на більшості вулиць міста з метою економії. Чи можливо таке зробити в Славутичі і чи є це актуальним для нашого міста? Ну, можливо, це не на постійній основі, а, до прикладу, взимку, коли там такий сніг, ніхто в першу годину ночі вже ходити по вулицям, власне, і не повинен. Тут є декілька моментів. Якщо ми зробимо централізовану систему, це буде можливо. Поки це доволі складно. По-перше, по-друге, політика нашого міста така, що людям має бути комфортно і вночі. Тому що не все місто спить вночі. Комусь і не спиться в перші години. Так, комусь і не спиться. Хтось гуляє, хтось там їздить на автомобілях. Це безпека. Ще можу додати, що нові світильники дорожні, вони працюють за своїм графіком. Тобто вночі вони зменшують свою потужність для економії. І йде економія ще додатково. Додаткова економія. Тобто вони настроєні так, що вони вночі працюють на половину потужності. Угу. Більшість ліхтарів вже застарілі і опори не витримують, падають. Чи ведеться облік таких ліхтарів і роботи по заміні? І, можливо, навіть сюди ж питання, чи не хочете ви, чи не плануєте продовжувати роботу у напрямку реставрації ліхтарів по кварталах?
аби зберегти оту саму неповторний колорит та атмосферу, яка була закладена під час будівництва міста, як от власне в Білгородському кварталі було зроблено? Ну, дивіться, я вже казав, що система своє відпрацювала. Металеві опори рівнуються, корозію ніхто не відміняв. Нам би хотілося, щоб ми взяли і по всьому місту це все зробили одночасно. Але це потребує дуже багато часу, великі, дуже великі кошти, бо це все коштує дуже дорого. Роботи по відновленню ми ведемо постійно, і ми будемо це робити. І я, як мешканець міста, я сам мешканець міста з самого початку, я теж дуже хочу, щоб в нашому місті було колоритно, комфортно і дуже приємно, я б так сказав. Тому робота ведеться постійно. Заплановані роботи по капітальному ремонту, як у Білгородському кварталі, по кварталах. Але частина цих робіт виконується управлінням КБУ Київської обласної адміністрації. Є певні проблеми, але я сподіваюся, що вони будуть вирішуватися якнайшвидше. Угу. Ви згадали про Білгородський квартал. Там є ліхтарі, на яких висять дроти. Чи плануєте все ж таки вирішувати по-іншому цю ситуацію, чи вони так і залишаться? Тому що це, знову ж таки, кошти. Дуже багато нарікань, що цими дротами, як ти сказав, порушено цей, той самий колорит. Але роботи в Білгородському кварталі виконувалися підрядною організацією Київської обласної державної адміністрації згідно проєктом, який в них був. Тобто це новий ремонт і найближчого часу ми не маємо можливості це переробити. Якщо ми говоримо, що згідно проєкту, хто підписував цей проєкт, хто його взагалі таким написав? Ну, це все відповідальність обласної адміністрації. Тобто вони, на жаль, воно так. Оцінювали саму ситуацію, місто? Можливо, це якість проєктувальника. Буває таке. Можливо, вони зекономили кошти, бо прокладання повітряних ліній значно дешевше, ніж звичайних ліній, які під землею. Це значно дешевше. Ще є проблема така, що не всі лінії можливо відновити під землею, бо особливо в котеджній забудові. Бо, як ми знаємо, люди трохи поширили свої земельні ділянки, там є забори, і більшість кабельних ліній вже проходять по території котеджів. І, на жаль, не всі люди погоджуються на те, щоб ми, як то кажуть, копались у них в огороді. І художній ансамбль «Білий Янгол» також прикрашають такі самі висячі дроти, не критично позаду Янгола, але все рівно це фактично обличчя міста. Чи планують там змінити цю ситуацію? Ми плануємо найближчим часом, як тільки будуть погодні умови, ми закуповуємо відповідні світильники, щоб «Білий Ангел», щоб полагодити і покращити освітлення «Білого Ангела». Є там один дріт, який висить, ну це, як кажуть, времянку поки зробили, потім ми це приберемо. Але там, де тимчасово, там і постійно, так? Буває таке, але ж ми намагаємося все-таки виконувати свою роботу правильно. Але бувають ситуації, коли іншого виходу немає. Із позитивного, ви цьогоріч зробили освітлення на катку і освітлення в котловані. От як прокоментуєте, освітлення в котловані, власне, воно тимчасове чи планують зробити його постійним у майбутньому? Освітлення в котловані ми зробили для комфорту солотичан. Це тимчасове освітлення, тільки для зручності, бо цієї зими вона гарна, дуже красива, дуже багато мешканців проводять там свій час з діточками. Тому ми вирішили зробити такий невеличкий подарунок. Але щоб зробити там постійне освітлення, треба проєкт, треба відповідні роботи, щоб прокласти його там правильно. Але
Чи будемо ми це робити, я не можу відповісти зараз, бо минулої зими снігу не було. Угу. Поза минулої зими ми робили там освітлення, цієї зими зробили. Що буде далі, ми не знаємо. Ну, набагато дешевше і простіше зробити тимчасове освітлення. У тому вигляді, в якому ми зараз. Прийде весна, ми його знімемо, щоб не пошкодити нічого. Угу. Як буде зима наступного року гарна, ми зробимо його знову. Угу. Якщо говорити взагалі про минулий рік, що було зроблено у КП «Електромережі»? Багато чого було зроблено. Є в мене коротенька довідка. Угу. Заміна кабелю підземного. 563 метра. Це немало, бо у нас працівників дуже не вистачає. Всього два електрики працюють на все місто. Ми допомагаємо як можемо, я навіть сам буває. А чому зроблено. Така ситуація? Нема більше штатних одиниць або немає самих електриків? Або не хочуть працювати? Там. Електрик – це кваліфікована людина, яка має відповідні дозволи, освіту. Ну, на жаль, комунальне підприємство «Славутичі електромережі» не може запропонувати високу зарплату, щоб люди охоче йшли до нас. Тому ми постійно шукаємо нових людей, але, на жаль, не хочуть до нас йти. Сподіваюся, що ми зможемо вирішити цю проблему, але поки що є так. Що далі, от, власне, кабеля проклали, що ще? Замінили кабелі. Так, замінено лампу освітлення 300 штук, це внутрішньоквартальні. Відремонтовано опор 20 штук. Поставлено світильників 64 штуки. Це я не враховую ескоконтракт дорожнього освітлення. Ремонт кабельних ліній, тобто, якщо от є такі проблеми, як мерехтіння, ми шукаємо пошкодження кабелю, викопуємо його і ставимо муфти, з'єднуємо. От 30 таких муфт поставлено. Ну і так. Відремонтовано цих точок підключення, яких у нас 36. Із них ремонтували в прошлому році 21 штуку. Бо воно все вже відпрацювало, на жаль. От, власне, як часто славутичани до вас звертаються з якимись там, ну, наріканнями? Чи звертаються взагалі, чи як ви дізнаєтесь про проблему? Мій номер телефона не секретний. Він навіть на бланку підприємства. Якщо хтось не знає, можете записати. 050-731-6600. Це номер телефону, за яким можна додзвонитися, можна, тому що були нарікання, які? Що телефони не працюють або не можна додзвонитися. Я, куди ще можна звернутися? Таких проблем, бо телефон завжди ввімкнений, він працює. Також більшість мешканців дзвонять на аварійну службу 1581. І кожен день зранку аварійна служба перезвонює мені і всі проблеми мені передають. Угу. Скільки таких дзвінків може бути за тиждень? За тиждень? Мінімум 15. Угу. І всі відпрацьовуєте? Як встигаємо, так відпрацьовуємо. Але ж бувають такі проблеми, які швидко вирішити неможливо. Угу. Добре. Якщо говорити про плани на цей рік, що є в планах? Працювати, працювати і працювати. Як ми казали, Бєлгородський квартал, Добринінський. Сподіваюся, що обласна адміністрація все ж таки розпочне ремонт в Єреванському кварталі, бо контракт, я знаю, вони уклали ще наприкінці позаминулого року. Але ж чомусь роботи не починаються. І відповіді на це нема. Бакінський квартал. Ну, багато, багато робіт заплановано. Ну, я сподіваюся, ми встигнемо це все зробити. Угу. Чи є якісь проблемні місця в місті, про які ми не згадали під час нашої розмови, але про які ви знаєте і плануєте вирішити найближчим часом? На жаль, ми маємо багато проблем.
Якщо я буду розповідати про всі проблеми, які є в планах, які я знаю, це буде дуже багато часу займе. Але система відпрацювала. На жаль. Більшість часу у нас виходить на ремонт того, що ламається постійно. Про розвиток складно говорити, але ж я згадаю ще раз, що нам в минулому році ми заключили СК-контракт, це дуже важлива подія, я рахую це великим досягненням. Якщо от також було таке питання від славутичан, якщо, наприклад, славутичани почнуть звертатися до програми 100 дрібниць, вносити якісь там свої нарікання щодо освітлення, чи допоможе це вам вирішити кардинально або хоч трошки якісь питання? Я навіть прошу славутичан звертатися і в 100 дрібниць, бо є звідти інформацію ми получаємо, і на аварійну службу, і так далі. Всіми доступними методами. Угу. Дзвоніть, кажіть. Всі проблеми ми будемо намагатися вирішувати якнайшвидше. Угу. І якщо говорити зараз про проблеми, які існують в КП «Електромережі», у колективі, що, які саме це проблеми? Про які можна сказати? Нам не вистачає кваліфікованого персоналу. Це основна проблема. А коштів вистачає? Коштів не може вистачати. Їх завжди мало. Коштів завжди мало. Ми знаємо, що бюджет в нашому місті, на жаль, не дуже великий. Ми не можемо собі дозволити витрачати багато коштів, але намагаємося. Добре, дякую вам за розмову. Дякую. І дякую славутичанам за увагу. До зустрічі. До зустрічі.